Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Говоритимемо сьогодні про Державну службу охорони, а точніше про специфіку її діяльності за нинішніх умов. Гість нашої студії – Сергій Будник, начальник департаменту Державної служби охорони при МВС України. Моїми вітанням. Зрештою, дійсно, давайте зупинимося саме на специфіці і особливостях діяльності Державної служби охорони. Хочу сказати, що Державна служба охорони діє в системі Міністерства внутрішніх справ вже близько 62 років і виконує функції по охороні об'єктів, майна, а також фізичних осіб, незалежно від форми власності та різних інших питань, згідно укладених договорів, і діє на засадах повного розрахунку. На сьогоднішній день Державна служба охорони має у своєму складі приблизно 22 тисячі працівників, які забезпечують охорону... Це мережа загальна? Загальна, так. Да. Які забезпечують охорону приблизно 200 тисяч помешкань громадян та біля 125 тисяч різних об'єктів господарських. А також близько 380 фізичних осіб забезпечуються фізичною охороною. А загалом, якщо говорити про структуру служби, якщо говорити про вертикаль цієї служби, як вона виглядає на сьогодні? Де регіональні представництва є? Регіональні представництва у нас є в кожній області, а також існують міські, районні або міжрайонні відділи Державної служби охорони. Ми забезпечуємо, крім, скажімо, виконання своїх безпосередніх функцій по договорам, також перебувають наші підрозділи в системі єдиної дислокації органів та підрозділів Міністерства внутрішніх справ і реагують на повідомлення про злочини, правопорушення, які надходять на лінії 102. А також забезпечуємо інші функції по охороні громадського порядку, боротьби зі злочинністю. Чи можна взагалі, зважаючи на те, що змінилася ситуація в країні, говорити і про особливості служби несення на сьогодні? От що змінилося насправді? Чи збільшилися виклики, чи ризики інші з'явилися? Ну, звичайно, ми, як і вся міліція, скажімо, сьогодні працюємо в такому посиленому варіанті. Для цього ми зміцнюємо матеріально-технічне забезпечення наших підрозділів. Зокрема, ми наші спеціальні групи затримання, які виїздять на виклики, озброюємо автоматичною зброєю, забезпечуємо. Тобто, зрештою, це передбачено і гроші на це є. От, зрозуміло, що зовсім змінилися умови роботи, але чи є можливість забезпечити тим обладнанням необхідним, обмундируванням і, ну, скажімо, тією всією, тим самим фаршем, скажімо так, оскільки я, можливо, зараз не зовсім можу підібрати правильне слово, для того, щоб забезпечити повноцінний захист громадян? Звичайно, справа в тому, що ми, як, скажімо, структура в системі Міністерства внутрішніх справ не можемо знаходитись з осторонь, і тих змін, які відбуваються і в криміногенній ситуації, а також і тих нових технологій, нового обладнання, яке з'являється. Я хочу сказати, що, наприклад, групою затримання ми сьогодні в обов'язковому порядку забезпечили бронежилетами третього класу, бронешоломи, автоматична зброя. Якщо раніше ми озброювали автоматичну зброю одного працівника із трьох, які є в групі, то сьогодні два і три, незалежно від того часу доби і таке інше. Крім цього, ми, наприклад, в денний час доби по Україні взагалі на добу заступає приблизно 700 груп затримання. І є день, є добові, а є, скажімо, тільки нічні. Да? Тобто всі ці питання ми в загальній системі діяльності Міністерства внутрішніх справ і забезпечення громадського порядку беремо участь. А от чи збільшити, чи доводиться збільшувати штат, оскільки дійсно роботи стало більше, можливо, вона стала більш небезпечнішою? Ну, штат ми можемо збільшувати, якщо ми укладаємо угоди. Я хочу повторити, що Державна служба охорони працює на госпрозрахунку, тобто ніяких бюджетних коштів на її утримання не виділяється. Тобто, якщо ми укладаємо договори на охорону якихось об'єктів, ми під них вводимо відповідну штатну чисельність. Є відповідні норми, які вимагають кількість, наприклад, фізичного поста, має бути розрахункова, наприклад, 4,8 на один пост добовий. То ви не фінансуєтесь з державного бюджету, ви на самоокупності забезпечуєте себе самі. Але от якщо говорити про приватну службу охорони, адже є такі, от наскільки вони можуть складати на сьогодні вам конкуренцію і чи є співпраця на цьому рівні? У нас є співпраця, ми спілкуємося. Я хочу сказати, що сьогодні близько 4200 ліцензії видано на здійснення охоронної діяльності. Тобто вони все-таки під контролем держави працюють? Але, скажімо, активно працює з них не більше тисячі.
При цьому так само не всі з них мають групи реагування, тобто групи затримання, які виїздять на спрацювання. Ті підприємства охорони, які не мають таких груп, багато уклали угоди з нами. І ми реагуємо на їх спрацювання. Це біля 300 угод таких у нас є. Крім цього, вони так само знаходяться в системі залучення органами внутрішніх справ на місцях. Тобто загальна координація порядку. І навіть підпорядкування на певному рівні, воно все-таки є. Скажімо так, залучення цих недержавних охоронних структур до виконання функцій по охороні громадського порядку. Ми сьогодні працюємо з недержавними організаціями, в них є об'єднання, асоціації професійні, їх там біля 10. Ми нещодавно проводили з ними зустріч, обговорювали питання і маємо на меті найближчим часом запропонувати концепцію забезпечення безпеки в державі. Тобто загально? Загально. І за участю Державної служби охорони, і участю недержавних охоронних структур. Концепція має прописувати і необхідність, і правового забезпечення, тобто необхідність повного комплексу підходу до того, як на сьогодні забезпечити безпеку громадян, як на вулицях, так і в їхніх помешканнях. Тобто загальні підходи, запропонувати і програму якусь на рівні уряду, чи потрібно навіть підключити сюди парламент? Да, справа в тому, що сьогодні ми якраз працюємо над тим, що є закон про охоронну діяльність, є постанова Кабінету міністрів, яка затвердила ліцензійні умови здійснення охоронної діяльності. Найближчим часом буде прийнято рішення урядом про нову редакцію цих ліцензійних умов, де ці питання всі прописуємо. Звичайно, коли ми напрацюємо якийсь проект, ми його будемо виносити на обговорення і, мабуть, на якомусь рівні затверджувати, для того, щоб рухатися в цьому фарватері. Тобто на сьогодні програмних речей практично такого немає. Тобто діємо лише в рамках правил, які діють на загально зрозумілих і загальновідомих. При Міністерстві внутрішніх справ спроведена координаційна рада охоронних підприємств, яка якби обговорює питання, якісь плани складає, взаємодії і розвитку. Ну, на жаль, вона трошки не працювала останнім часом. Ми її зараз хочемо активізувати роботу, і оця концепція, про яку я сказав, саме буде йти від цієї координаційної ради. Ви згадали про професійність. Стосовно професійності, от хто сьогодні працює в Державній службі охорони, працівники цієї служби, хто вони насправді, яким чином можна, скажімо, потрапити працювати тут? У нас на сьогоднішній день приблизно половина нашого складу – це є працівники міліції, які мають спеціальні звання. Міліції, і інша половина – це є цивільні охоронники. Ми маємо у своїй системі два навчальних заклади. Це вищі професійні училища в місті Вінниці і в місті Рівному, де ми готуємо для нас спеціалістів. Всі наші працівники проходять так звану першопочаткову підготовку. 4 або 5 місяців. Тобто критерієм обов'язково має бути оце проходження спеціальної підготовки? Обов'язково, тому що це як першопочаткова підготовка, яка дає право для самостійного несення служби і закріплення вогнепальної зброї. Тобто просто з вулиці прийти і сказати, що от я маю досвід, або я маю силу, або я маю право носити зброю? Ні, в будь-якому випадку ми проходимо через наші училища, крім як такого навчання, там ще є у нас передбачена система підвищення кваліфікації. Зміну, тобто кар'єрний ріст також? Так, передбачено, графіки складені відповідні, і наші училища так само на самофінансуванні, тобто ми їх утримуємо. І якщо людина хоче прийти до нас на роботу або на службу, вона йде до обласного підрозділу, де є кадровий апарат, оформлюються відповідні документи, і потім людину відряджають для навчання або в Вінниці, або в Рівне. Пакет соціального захисту також передбачений, я так розумію. Звичайно, ми, як і всі, скажімо, державні службовці, як працівники міліції, є преміювання, є надбавки за особливі умови. Крім цього, у нас є, оплачуються понадурочні роботи, понаднормові, скажімо, святкові дні, вихідні дні ми також доплачуємо. Крім цього, існує система заохочення преміювання за окремі дії. У нас укладена галузева угода з профспілкою працівників державних установ, де ці всі питання прописані. Тобто, зрештою, нестачі, браку кадрів у вас немає на сьогодні. І чи можна назвати приблизно орієнтовно, скільки може отримувати така людина? Ну, ми вже знаємо, що скільки в нас отримують поліція нова. Яка це різниця з кадрами МВС, правоохоронцями, які працюють ще за системою, та яку ми маємо реформувати? Насправді, що у вас сьогодні, ну, у нас з фінансовим день, якщо сказати, у нас на сьогоднішній день приблизно некомплект складає 20%.
Але ми сьогодні працюємо і у зв'язку з реформуванням Міністерства внутрішніх справ, реорганізації окремих служб, у нас йде зараз перепризначення до нас працівників міліції, які вивільняються з інших підрозділів. Крім цього, така практика зараз виробляється? Зараз, де ви знаєте, ліквідовані транспортні підрозділи, ліквідуються деякі патрульна служба, державна автомобільна інспекція. Цих працівників ми до себе на службу запрошуємо, і цей процес вже йде. Крім цього, в нас в училищах навчаються, скажімо, найближчим часом біля 200 чоловік по Україні будуть призначені. От. Тому, якщо говорити про заробітну плату, то сьогодні вона становить середня розрахункова, це 4 тисячі гривень. Ну, це, скажімо, може бути по першому року служби там до 3-3,5 тисяч гривень, якщо більше, може бути до 6 тисяч. На наступний рік ми плануємо розрахунково на рівні 6 тисяч гривень. Ну, як це буде в поліції? Ну, концепція, ви сказали, що лише готуються, але все-таки про стандарти вашої роботи. От, наприклад, доїхати до місця виклику або там, де спрацював якийсь сигнальний кнопка. Скільки часу потребуєте? Є от такі критерії на сьогодні, ну, вже нас... визначені? І на якій віддаленості може бути той чи інший пункт для того, щоб забезпечити охорону того чи іншого об'єкту? Як я говорив вам, що в нас працюють групи затримання, вони перебувають на певній території, мають свій сектор обслуговування, знаходяться в центрі зони, і в разі запрацювання в цій зоні сигналу вони найближчим нарядом виїздять на спрацювання. Якщо, наприклад, цей наряд зайнятий іншим викликом, то сусідні наряди. У нас існує система GPS-навігації, де чергова частина бачить знаходження всіх нарядів на території, де вони несуть службу. Хочу сказати, що ми вже по Україні встановили близько 8,5 тисяч кнопок тривожного виклику міліції. Наприклад, вчора в місті Києві було показано обладнання одного будинка, де були встановлені системи охорони теплопункту, ліфтової шахти і тривожна кнопка консьержа. Коли вчора мер нажав кнопку, то наряд прибув через 3 хвилини. А от скажіть, а бували такі випадки, коли, наприклад, от служба охорони знаходилась ближче до того чи здійснення того чи іншого злочину за викликом, і вам доводилось, напевно, десь заміняти, виходити з ситуації саме завдяки вашим людям, а не... Так, я ж говорив вам, що ми знаходимося в системі дислокації органів внутрішніх справ і реагуємо на виклики 102. І хочу сказати, що щодня таких викликів десь біля 120 по Україні, і при цьому ми затримуємо біля 30-40 осіб саме за вкоєння злочинів. Тобто затримувати ви також маєте, так, правда? Так, не пов'язане з нашими виконанням основних обов'язків. Ви затримуєте і зрештою тоді, як ви далі? Передаємо райвідділ, де оформляються всі документи. Тобто ви чекаєте, коли приїде? Ні, чи ви можете транспортувати людей? Ми можемо транспортувати, і частіше ми їх завозимо райвідділ, але ми чекаємо слідчо-оперативну групу, яка приїде, зафіксує злочин і зніме сліди, якщо це потрібно. А загалом, якщо говорити про ті випадки, які на сьогодні трапляються, і особливість ті, в якій ситуації, які сьогодні перебуває Україна, от які випадки сьогодні найчастішими є? Ну, сьогодні ви знаєте, що багато нелегальної зброї є, на жаль. І в зв'язку з цим, як я вже сказав, ми посилили наші наряди і підвищили їх технічний захист, і надали їм додаткові засоби активної оборони. І крім цього, несучи службу, ми також виявляємо і нелегальну зброю, і затримуємо вбивць, і затримуємо торгівців наркотиками, хуліганів. Досить часто тривожні кнопки, про які я говорив, встановлюються в закладах торгівельних, розважальних, де є багато людей, на зупинках громадського транспорту, і коли спрацьовує кнопка тривожнізації, ми приїздимо і реагуємо на хуліганські дії, на будь-які дії, які порушують громадський порядок. А тепер давайте про тих, хто може замовити ваші послуги і безпеку саме за рахунок Державної служби охорони. Хто може насправді сьогодні бути замовником ваших послуг? Ну, сьогодні будь-яка особа, яка хоче убезпечити себе та своє майно від розкрадань, може заключити договір з Державною службою охорони. В нас існує кол-центр, де за телефонами будь-хто може потелефонувати, замовити будь-яку послугу, яку сьогодні ми надаємо. Це може бути, як я вже сказав, охорона об'єкта, охорона помешкання, фізична охорона особи.
Це може бути охорона грошових коштів, перевезення певних видів, скажімо, товарів та обладнання. Це можуть бути послуги GPS-контролю, пересування транспорту. Тобто ви встановлюєте технічні засоби? Технічні засоби, і наш черговий підрозділ відслідковує рух, наприклад, інкасаторського автомобіля. Навіть так. А от загалом технічні засоби, наскільки сьогодні вони досконалими є, і які ви можете запропонувати, наприклад, виїхавши на об'єкт? Ну, ми після того, як ми отримали заявку, наш спеціаліст виїздить на місце, оглядає разом з господарем і визначає, які, наприклад, технічні засоби тут необхідно встановити. Ну, наприклад, є прилади, які здійснюють там 4 лінії контролю, 8 і 16. Що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо у вас там 5-кімнатна квартира, то вам треба і перший поверх, то вам треба захистити вікна, вам треба захистити двері. Тобто вразливі місця вибираються? Так, визначається по місцю вже і, скажімо, і поставити датчики руху в кімнатах. Оце кожен такий прилад, кожен вид захисту – це є окрема лінія. От, якщо говорити про основну масу, то, наприклад, квартир, то нас в основному замовляють це захист дверей і датчики руху в квартирі. Якщо це не перший і останній поверх. І фото-відео ці камери, які можна побачити на деяких об'єктах, це також вони… Також надаємо таку послугу, можемо встановлювати за замовлення власника, будь-яку техніку з будь-яким повідомленням, чи через інтернет, чи на мобільний телефон. Ми сьогодні працюємо у сфері, скажімо так, в сфері передових технологій, і сьогодні ми працюємо над тим, навіть що ви мобільні тривожні кнопки були у, наприклад, дітей в телефон, їм, скажімо, записуються 3 номери і 4 номер, наприклад, Державної служби охорони. Дитина якась проблема, вона нажимає, і у нас працювання, і в межах там 3 метрів група може виїхати. Зараз ми працюємо над цим. Інша також запропонували нам технологію, це телефон просто кнопкою включення-виключення. Протягом 5 секунд, тричі натиснувши на кнопку, так само відбувається спрацювання. Тобто ці передові технології ми сьогодні також будемо… Наскільки чутливі ті технічні засоби, які ви застосовуєте в своїй практиці, і чи траплялись випадки, коли їх просто виводили з ладу? От, наприклад, ви сказали, що техніка і технології йдуть вперед, але зрештою ті, хто виводить з ладу будь-яку техніку, вони також не сидять на місці. От загалом ви розвиваєтесь також в цьому напрямку? Звичайно. Чи були випадки, коли ви виводили з ладу вашу техніку? Буває таке. І справа в тому, що, наприклад, якщо раніше основна маса наших, скажімо, помешкань і об'єктів під технічну охорону були задіяні телефонні лінії, то сьогодні наша робота пов'язана з тим, що ми переходимо від телефонних проводових ліній і переходимо на GSM-стандарти мобільного телефону. Крім цього, ми встановлюємо двохкарткові прилади, тобто двох різних операторів. Тобто, якщо спрацювання відбувається, немає сигналу, наприклад, з одної картки, перевіряється друга картка. Якщо і другої картки сигналу немає, то це, значить, є втручання. І тут же реагування групи затримання. З досвідом обмінюєте своїми закордонними колегами? І наскільки, який досвід ви переймаєте, зрештою? От як відбувається сьогодні міжнародне спілкування? Ну, звичайно, ми спілкуємося сьогодні трошки. Це питання, скажімо, на другому плані. От, але наші технічні спеціалісти, вони спілкуються, вони сьогодні можливостями інтернету мають можливість, скажімо, ознайомлювати з новітніми приладами, які пропонуються на ринку. Ми сьогодні, Державна служба охорони, не має свого виробництва, тобто прилади ми тільки закуповуємо. Ці прилади постійно вдосконалюються, і, наприклад, і ті ж датчики руху, тобто, наприклад… технічний бік питання забезпечення служби, ви 100% берете досвід у цей? Ми беремо і ми використовуємо, і, скажімо, ті сучасні прилади, які сьогодні вже не потрібно, якщо ви зробили в квартирі ремонт, нам не потрібно довбати вам стіни, встановлювати там проводи і таке інше. Сьогодні вся техніка практично радіосигналом, датчики руху, вони… просто встановлюється і все. І завершити нашу розмову я хочу ближче до реалії сьогоднішнього дня і до тих ризиків, і до тих питань, з якими ви стикаєтесь щоденно. От ви знаєте про питання, яке зараз обговорюється, принаймні в суспільстві і загалом навіть в депутатському корпусі, це можливість надання носити зброю.
короткоствольну на сьогодні, бо довгоствольну ми вже ніби маємо дозвіл, там є свої процедури, короткоствольну зброю. Петиція набрала відповідно 25 голосів, президент відреагував, і в принципі, от наскільки ви сьогодні бачите необхідність таку, як ви ставитесь до такої пропозиції щодо носіння зброї? Ну, я хотів би сказати, що наше суспільство для цього ще не готово. І це визнають навіть ті, хто виступає за те, щоб цю зброю дозволити мати. Необхідно провести, скажімо, навчання, необхідно привчити людей, що до можливості наявності зброї того чи іншої людини. Якщо говорити про захист помешкання, то сьогодні зброя, яка є гладкоствольна, яка є нарізна мисливська, вона сьогодні може бути будь-якого громадянина, який виконає ряд вимог. Стану здоров'я, віку, місця зберігання і таке інше. Тобто захистити своє помешкання сьогодні є можливість. Але ж ми знаємо, що легальна зброя не стріляє. Зараз багато нелегальної зброї. Можливо, як елемент легалізації тієї чи іншої зброї і витягнення з тіні зброї цей такий? Я не впевнений в цьому, що це допоможе боротися з нелегальною зброєю. Ви правильно говорите, що злочини здійснюють нелегальні зброї. Але справа в тому, що і легальна зброя може бути об'єктом нападу, саме для завоювання, для того, щоб вчинити злочин. Тобто це буде також провокувати вчинення певного злочину. Тому я вважаю, що необхідно просто готувати суспільство до цього. Говорити про те, що, наприклад, там інші країни мають такі дозволи і надають зброю своїм громадянам, ну, але це пройшло багато років, ми знаємо про це. Там традиції вже виробили? Традиції. Тобто сьогодні у нас, на жаль, немає цієї традиції, і є певні проблеми навіть з отриманням тих же медичних довідок і таке інше. Ніхто сьогодні не може гарантувати, що людина неврівноважена, яка психічно на цей не отримує таку довідку і не отримає таку зброю. Тим паче, що ми бачимо, наприклад, що в Сполучених Штатах сьогодні обговорюється питання конкретно обмеження вільного обігу зброї. І ви знаєте, що президент, коли він відповідав на петицію, він навів статистику, що 89% громадян України проти надання вільного обігу зброї. Дякую вам за розмову. Сергій Будник, начальник департаменту Державної служби охорони при МВС України, був нашим гостем. Дякую, що знайшли час і завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу, дякую за довіру. Зустрінемось.